Хто розробляє нові БМП в Україні? Чи дійсно робот-спот був на ЧАЕС? Яке спорядження у гірської піхоти? Де створили морського безпілотника? Та який новий дрон в Азербайджану? Для України найбільш прийнятним є варіант отримання ескадрилі легких винищувачів. Про це в інтерв'ю заявив командувач повітряних сил генерал-полковник Сергій Дроздов. Льотний склад би адаптувався, питання лише за технічною базою та обслуговуванням. Так, оптимістично починаємо блок зброярських новин України. Урядова комісія оголосила причини катастрофи військового літака Ан-26Ш на Харківщині. Серед них – брак дієвого контролю за організацією та виконанням польотів, системні порушення правил здійснення польотів, недостатня професійна підготовка екіпажу до особливих ситуацій, злети конвеєром, а також відмова системи керування двигуном. До речі, цього тижня в Кабміні заявили про ймовірне оновлення авіапарку, а саме підготовку контрактів на закупівлю нових літаків Ан-178 та Ан-74 для армії. Українська компанія ВК «Скаєтон» оновила безпілотник ACS-3, який повітряні сили використовують для розвідки. Модернізована версія з маркуванням М отримала новий японський інжекторний двигун, краще програмне забезпечення та можливість встановлення малогабаритного радара з синтезованою апертурою. Завдяки допрацюванням висота польоту зразка збільшилась з 3 тисяч метрів до близько 4,5 тисяч метрів, а економія пального зросла на 15%. До речі, компанія «Атлон Авіа» оприлюднила яскраву відеопрезентацію роботи свого ударного безпілотника СТ-35 «Грім». В інтернеті з'явилося фото прототипу бойової машини піхоти «Кевлар-Е» від приватної компанії «Укрінмаш». Графічне зображення зразка демонструвалося 2 роки тому. Його екіпаж – 3 військовослужбовці плюс 6 бійців десанту. Нагадаємо, розробляє цей тип зразка Харківське конструкторське бюро, Житомирський бронетанковий завод, інженерна група «Арей», компанія «Українська бронетехніка та практика». До речі, управління державної охорони передало Збройним силам України 3 бронетранспортери БТР-80 та майно до них. Міністерство оборони за переговорною процедурою придбало у приватної компанії «Спецкомсервіс» 16 евакуаційних тягачів. Спеціальна техніка на базі автомобілів МАЗ-6317 коштує 72 мільйони гривень. За умовами тендеру зразок буде на базі КРАС-6322ТЕМ або еквіваленті з лебідкою для самовитягування, пристроєм для транспортування автомобілів напівнавантаженням, а також краном-маніпулятором вантажу підйомністю понад 7,5 тонн. Машини мають виготовити до 15 грудня і передати одному з центрів забезпечення автомобільною технікою та майном Збройних сил України. У Чорнобильській зоні відчуження випробували автономного робота «Спот» від компанії Boston Dynamics. Він виміряв радіацію у пунктах локалізації та захоронення відходів руди ліс, підлісний та буряківка. Окрім того, інженери університету Бристолі на ЧАЕС використовували безпілотники, наземні роботизовані системи та датчики-сканери. Робопес «Спот» коштує 74,5 тисячі доларів і продається в США, Канаді, Великобританії та країнах Євросоюзу. Генеральна прокуратура завершила досудове розслідування у справі щодо закупівлі 11 тисяч неякісних бронежилетів для Збройних сил України на суму близько 42 мільйонів гривень. У кримінальному провадженні повідомляється про підозру 8 особам, серед яких 2 генерали та засновник підприємства виробника індивідуального захисту. Їм надано доступ до матеріалів справи, які також містять десятки тисяч годин аудіозаписів прослушки. Через цю справу армія вже не так активно оновлює військове спорядження. Зараз війна Азербайджану та Вірменії за Нагірний Карабах переважно точиться у долині місцевості. Проте бої можуть перекинутись і в гори. Маючи ділянки зі схожим рельєфом, Україна також має готуватись до подібних сценаріїв. Як це роблять наші гірські піхотинці і з яким спорядженням, дізнався Геннадій Салівон. Український Донбас не є рівниною. Звісно, тутешні гори не можна порівнювати з європейськими Альпами чи нашими Карпатами, але вони є. При плануванні операції завжди враховують рельєф. Від цього значно залежить успіх бою. Пострадянські країни це добре усвідомили в Афганістані та під час війн на Кавказі. У горах, у кого є висота, то тобі грає твою, перемочиться. Ну, є там ще свій плюс, є свій мінус. По тактиці, ну, залежить від розділені і спеціальності. Якщо не буде обучений боєць, який буде в горі, виконує своє завдання, тот только может, который не обучен, не знает, как управлять со своей оружием,
по дальности, с высотой и по баллистике, ему очень трудно будет, если сам не научится в периоде войны. У Збройних силах України є дві бригади та навчальний центр, де спеціально готують до дій в гірській місцевості. Армійці постійно вдосконалюють майстерність роботи в горах на заході нашої країни. Для цього впродовж останніх років почали отримувати нове спеціальне спорядження. Коли в шкільні роки я займався туризмом, моє спорядження складалося з двох карабінів та трьох репшнурів. Спорядження бійця гірсько-штурмового підрозділу набагато складніше і сучасніше. Спорядження є і колективне, тобто анкери, мотузки та інше, а також індивідуальне. Воно іноземного виробництва, міцне та стандартизоване. В першу чергу страховочної системи, яка складається з грудної, так би мовити, обв'язки та нижньої обв'язки, яка називається бесідка. В загальному вона зблокована і називається страховочна система. Додатково використовується вуз самострахівки, поліамідний, капроновий, фірмовий, бажано саморобні не використовувати. Страхувальна система, як і вуз самострахування, витримують навантаження 2200 кілограмів. Також гірський штурмовик має не менш 5 карабінів. Кожен такий здатен витримати 5 тонн. До колективного спорядження входить також основна мотузка. Мотузка альпіністська, вона діаметром 10 мм. Оптимальний варіант. 8 мм вона швидше рветься, 12 мм вона займає більше об'єму і ваги. По паспорту вона по випробуваннях витримує 2300 кг, але ми в своїх розрахунках ділимо навпіл. Ми беремо приблизно 1200 кілограм, що вона тримає, тому що кожен вузол, кожен перегиб забирає прочність мотузки. Є в стандартному комплекті і механічні пристрої. Вони потрібні під час спусків та підйомів. На страхувальну систему кріпиться так званий кроль. Він виготовлений з міцного, але легкого сплаву. На страхувальний вуз пристібається жумар, який чимось схожий на дверну ручку. Працюють вони ідентично. Принцип дії жумаря. Відкриваємо закладочку, дуже легенько на пружиночці. Закладаємо мотузочку, просто на пружиночки заложив. Доверху він без всяких фізичних зусиль їде, донизу він вже працює, як надійна точка опори. Ось таким чином вона надівається, ось так, зажимається, вона йде тільки в один. В одне місце, якщо її розжати, да, буде йти назад. Якщо вон зажали, все, туди пішла, назад, вона блокирує. Такими рухами ми рухаємося доверху. Як то кажеться, слава Україні, слава, слава нації, смерть. Принцип дії кроля та жумара запозичений від вузла, який називають схоплюючим. Він відомий кожному туристу. Вдруг, як я зараз без рукавиць буду спускатися, вдруг вірьовка трошки почне, скажімо так, дерти руку, з цим чудо-прибором мене вірьовка зупинить. Тобто я не впаду нікуди. До речі, сучасні залізяки все одно не можуть витіснити невеликі, зазвичай завтовшки 5 мм мотузки, що називають репшнурами. А отже, вузли досі треба в'язати. Навіть початківець має їх знати не менше десятка. Мені подобається ця професія. Так, трудна. Дуже трудна. Дуже багато сили треба. Треба вчитися кожен вузол. Тому що на твоє умі, на якому дорогу ти проведеш своє підрозділення, їхня життя залежить від тебе. Правильний має бути всі вузли. Всі вправи наші гірські піхотинці виконують зі страховкою. Навіть такий, здавалося б, простий елемент, як переправа через колоду. Найважчими вважаються підйоми та спуски. Нашій знімальній групі пощастило зафільмувати один із найскладніших елементів – швидкісний спуск. В холодну пору року використовується додаткове спорядження, наприклад, лижі та кішки, що регулюються під розмір ноги.
А льодоруби навіть можна застосовувати при наведенні переправи. Для роботи на сніжних склонах, фірнових склонах, льодових склонах використовуємо льодоруби. Облегчений варіант льодоруба. Новітні технології, він легенький, нічим не уступає льодовим інструментам, таким якась балі і інші. Чомусь вважається, що в Європі найбільш треновані гірські підрозділи, або як їх часто називають в країнах, що поблизу Альп, гірські стрільці. Проте і наші Карпати дають змогу українцям тримати марку. І вони доводять це у війні з російським агресором. Німецькі снайпери озброїлися оновленими гвинтівками G22A2, які отримали нове ложе, приклад, дульне гальмо, приціл та інші опції. Калібр залишився незмінним – 300 Winchester Magnum або 7.62x67 мм. Після 22 років служби зразка Бундесвер замовив модернізацію 780 одиниць за такою схемою. Які ще новини у оборонно-промисловому комплексі світу – дивіться далі. Компанія Shoot Targets створила кольорові реактивні мішені і збирає кошти на розробку. Кожна така має понад 100 окремих кишень із порошком різного кольору. Центр та кільця зразка виконані у різних кольорах, а тому при влучанні виникає відповідна хмара. З такою мішенню можна забути про бінокль чи оптичну трубу. Новинка може витримати 121 влучання. Із потрібних 38 тисяч доларів вдалося зібрати менше тисячі. Компанія готується до другої спроби. Австралійська фірма Гаатех, знана своїми мішенями, розробила багатоцільову безпілотну роботизовану платформу, що здатна знищувати танки. Вона швидко наближається до цілі, занурюється під нижче і робить свою справу за допомогою оператора. Якщо одному такому безпілотнику камікадзе щось не вдасться, то напоготові другий. AG-7 можуть створювати у трьох версіях – протитанковий, протипіхотний з кулеметом FN-MEH-58 та розвідувально-спостережний. Філіппіни під час тендеру обрали легку бронетехніку від ізраїльської компанії Elbit Systems. Мова йде про 20 зразків на базі бойової машини Escort-2, тобто 18 легких гусеничних танків, командно-штабну та броньовану ремонтно-евакуаційну машину. Також контракт вартістю 196 мільйонів доларів передбачає 10 легких колісних танків на базі БТР «Бандур-2». До речі, в Китаї за 30 тисяч доларів фанати гри про панцерники побудували тримісну копію радянського прототипу «Кулетанка» часів Другої світової. Турецька суднобудівна компанія РС спільно з Metexan Defense продемонструвала проєкт надводно-ударного безпілотника ULAQ. Його вага 2 тонни, максимальна швидкість до 35 вузлів. Радіус роботи зразка до 215 морських миль. Він оснащується оптико-електронною та радіолокаційною станцією для виявлення та супроводу цілей. Керований з мобільних платформ на суходолі кораблів. Розробники пропонують оснастити ULAQ різними видами керованих ракет. ВМС Південної Кореї ввели до свого складу перший навчальний корабель для підготовки екіпажів «Хансандо». Його почали будувати 2 роки тому із застосуванням технології радіолокаційної малопомітності. Водотонажність новинки – 4,5 тисячі тонн за довжиною 142 метри. Дальність ходу – 12 тисяч кілометрів на швидкості 18 вузлів. Екіпаж корабля з майданчиком для 2 середніх вертольотів становить 120 моряків та 300 курсантів. Тим часом у Греції морський тралер «Калісто» зіткнувся з торговим судном «Маєрск Луецестон». Військовий корабель дістав пробоїну, а 2 членів його екіпажу – легкі поранення. У Азербайджані презентували ударний авіаційний безпілотник «Ітіговен» власного виробництва. По суті, він є подальшим розвитком ізраїльського дрона «Орбіте-2М», який в Азербайджані вироблявся під назвою «Зебре-1К». «Ітіговен» озброєний уламково-фугасною бойовою частиною з 4000 уражаючих елементів. Її вага становить 5-ту частину від 10-кілограмового безпілотника. Максимальний час польоту на електродвигуні – 2 години. А якщо треба завдати удару, він пролетить 80 кілометрів. Наступного разу дізнаєтесь про тканини для військового спорядження. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24-му каналі та YouTube Військового телебачення України. Побачимось за тиждень.